Для нас дійсно сьогодні справжнє свято, тому що це такий бум після карантинних обмежень. Справа в тому, що сьогодні дзеркальна дата – 12.02.21, яка читається з одного боку і з іншого. Ось ця дата стала найголовнішою, навіть головніше, ніж 14 лютого. Тому сьогодні в нас 8 чи 9 пар. Це шлюб за добу з експрес-реєстрацією, урочистий розпис. Сьогодні Альона та Роман Соколови отримали свідоцтво про шлюб. Познайомились, навчаючись в медичному університеті. Пропозицію руки і серця Альона отримала тиждень тому. До цього дня йшли 6 років, розповідає пара. Та взагалі організувати весілля за 3 дні – це дуже складно. Мало часу. Було насправді дуже мало часу. Багато клопотів. Неочікуване запрошення руки і серця підготував Владислав. Розповідає його поки що майбутня дружина Оксана. Дуже романтично. Я отримала таку пропозицію ніч на Миколая, так, подушку. Ну, емоції, мабуть, переживання якогось там, хвилювання. Дуже хвилюємося, бо всі самі найрідніші у залі, якось вони на нас будуть всі дивитися. У нас це вперше. Вперше і останнє. Цей день Олександра та Катерину підтримує родина. Батько нареченого говорить, головне – це щастя подружжя. За радість і трошки сум, що вони виросли, що вже маленькі, але маю надію, що будуть онуки, які будуть теж нам дарувати ті хвилини щастя, коли малі є. Тому я, звичайно, дуже щасливий і дуже хочу, щоб вони жили щасливими. Вільній, мирній країні нашій, народжували дітей. Ну, одне слово – це щастя. Ми хочемо сказати, що кохання – це чудово, це все. Інна Бондаренко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.